Там-там продовжує свої кулінарні експерименти і шукає для вас все нових і нових, саме головне, цікавих героїв. Що з цього вийшло і хто прийшов до нас у гості, побачите за кілька секунд. Привіт! Вітаю в гіпермаркеті Там-Там. І сьогодні у нас в гостях відомий блогер Лєрка Цукерка. Ну і просто говорить, називай мене Лєра. Вітаю тебе. Привіт. Готова куховарити? Ну, я надіюсь, що так. Сподіваюсь. Ну і я теж сподіваюся, що у нас все сьогодні вийде, тому що будемо з тобою експериментувати і робити певний експромт. Ага. Скажу чому. Тому що сьогодні ми не готували нашого гостя до приготування, як би це не звучало, а будемо готувати за рецептом нашого шефа. Угу. Це дуже добре. Відкрити карти, що? Ну, давай. Готуємо сьогодні мега-страву, яка називається лазанья. О, май гад, я ніколи в житті не готувала лазанью. Боже, що це буде? Ну, а те, що у нас вийде і наскільки смачно, ми розкажемо у кінці нашого випуску. Поїхали. Поїхали. Розкажи трішки про себе. Що їдять твої сімейні, що ти для них готуєш? Який взагалі ваш такий сімейний відпочинок ввечері, коли не потрібно знімати? Ну, насправді, давай почнемо з того, що я готую, тому що це прям напряму пов'язано з нашою програмою. Я готую дуже рідко. Я люблю насправді готувати, але я через те і люблю готувати, що я роблю це рідко. Я роблю це тоді, так, коли у мене є на це настрій. Що люблять мої сімейні? Ерік – це мій син, хто не в курсі. Ерік у нас по гречці. Курочці, якісь рибці, все-таки у нього максимально сирнички. І здорове харчування. І здорове харчування, так. Стараємося поки що. Молодці. Тримаємося. Поки можна домовитись. А Макс, мій чоловік, по максимально нездоровому. Якщо чесно, у Макса улюблена їжа – це макарони і сосиски. Надіюсь, коханий, ти не вб'єш мене за те, що я це тут розказуєш. Основний перелік інгредієнтів уже на столі і готовий до того моменту, поки ми туди дістанемось. Але Денис просив купити нам фарш, купити молоко і купити сир. Зараз ми його придбаємо, ну і паралельно поспілкуємось з тобою. Давай. Добрий день. Нам потрібний фарш асорті яловичу свину. Грам 200. Дякуємо. А ти вже розказав, що ми готуємо лазанью, так? Да? Розказав. Розказав, що ми готуємо лазанью, розказав основні інгредієнти, тому що будемо готувати соус бешамель, будемо робити її класичним видом, ну і я сам чогось, сподіваюсь, дізнаюсь від нашого Дениса. Поговоримо трішки про твою кар'єру. Це можна назвати кар'єрою? Чи це стиль життя? Ну, я думаю, що це улюблене хобі, яке стало роботою. Це почалося з того, що я писала вірші, закидала свою поезію ще на іншому ресурсі, який з часом заблокували в нашій країні. І потім мені чоловік каже, давай переходь в Інстаграм, типу просто у мене пропала та група, яка в мене була. І він каже, почни робити те саме в Інста. Я почала, ну, але однією поезією ти не розкрутиш сторінку, не розкрутиш блог. І я зрозуміла, що потрібно поруч зі своїми віршами кидати ще якесь своє життя, фото, подорожі. Почала це все розбавляти. З часом у тебе приходить розуміння, що блог – це не про кількість, це про якість. Це реально за 5 років ведення блогу я розумію, що це про тих людей, які з тобою, які вже сприймають тебе як подругу, які довіряють твоїм рекомендаціям, які щодня тебе чекають. І оце дійсно круто. Ну, а взагалі, бути блогером – це кльово? Як тобі сказати, як будь-яка робота, коли це вже стає роботою, тому що все ж починалося з хобі, воно втомлює. З часом втомлює, набридає, інколи вже не хочеш. Ми беремо молоко, так? Беремо молоко. Але потім, загалом, коли, от, наприклад, зробиш собі якусь перерву, розумієш, що сумуєш. Ну, і зараз ми побачимо Лєрку Цукерку не тільки як блогера, а не тільки як людину, яку ви звикли бачити з екрані вашого смартфону, а й дуже сьогодні новому амплуа. Новому амплуа. Сподіваюсь, це стане для вас якимось новим початком сімейним. Мерщій на нашу кухню і будемо готувати лазанью. Поїхали. Поїхали. Сьогодні у нас відомий блогер, чудова мама, чудова дружина. І усі-всі приємні речі, які можна говорити, будемо про тебе говорити сьогодні. Дякую. Сьогодні будемо готувати що? Денис? Готуємо сьогодні лазанью.
Ти вирішив нас одразу поставити в тупік. Ну, моє вперше. Починаємо. Давай нам якийсь порядок дій. Що робимо порядок спочатку? Дій. Спочатку розтоплюємо масло, добавляємо борошно і обсмажуємо борошно на маслі до відчуття горіхової буде запах. Потім потихеньку вливаємо молоко і збиваємо його вінчиком, щоб не було у нас не утворилось комочки. Ми готуємо соус зараз. Да. Це бешамель, так, традиційний, звичайний бешамель. Процес пішов, аромат пішов, це означає, що зараз глядачів у нас стане іще більше. Так, зараз ми швиденько його розтопимо і будемо потихеньку сипати борошно. Можна висипати? Так, можемо висипати, так. Такое потрошечки. Не бійтесь. Висипайте. Так. Все. Я тепер сиплю. Відкривайте швиденько. Що швиденько треба відкривати? Молоко. Відкривайте молоко швиденько. Ага. Швиденько. І що? Лити? Не спішіть. Добре. Швиденько відкривайте, але виливати його. Не спішить. Посмажуть, так. Головне, щоб воно було в руках. А яка має бути консистенція по фіналу? По фіналу густа сметана. Густа сметана, так, щоб ми могли. Зараз вже таке схоже на крем такий. Заварний. Заварний, так. Заварний крем. Якийсь є вершковий такий. Вершковий, так. Починаємо вливати молочко. Так, давайте. Потрошечки? Не переживаємо, вливаємо. От і все, і пішов процес, так. Можна навіть трішечки швидше. Швидше, вливаємо. добре. Не зупиняємо. Я все маю вилити? От тепер не зупиняємось. Добре, я не зупиняюся. Не зупиняємось. Ще швидше литиму? От тепер зупиняємось. Добре. Зараз я трішечки його зіб'ю. А що ще до того соусу ми додаємо? Ми додаємо мускатний горіх. Все, більш нічого. Ми можемо додати трішки спеції для того, щоб, так сказати, розкрити їх вже в страві. Ну, зазвичай спеція додається безпосередньо все. В кінці? В м'ясо. Все, піднімаємо температуру, щоб швидше закипіло. Угу. Можна тепер трішечки посолити, трішечки поперчити. Можна спробувати. Дякую. Пробуємо. Ароматно. Пахне він дуже гарно. І за заключенням ще трішки солі. Трішки солі. Казала, більше солі. Повторимо все, крім перцю. Ага, добре. І все, я знімаю. І переходимо до другого етапу, тобто до фаршу. Не маємо права тобі заперечити. Роздавай завдання, і ми залюбки будемо виконувати. Чуть-чуть. Додай тоді ще трошки любові і сімейних традицій від там. Любові і сімейних традицій від там-там. Все. Знімаю. Я готовий. Тобі подати фарш? Ні, так. Мені подати щось друге, що треба різати. Олександр, тут ми розпочинаємо різати. Є. Так, да. Я буду різати чесник, ти ріжеш цибулю. Достаємо сковорідку. Додаємо трішечки масла. Так, а нарізаємо як? Дрібним кубиком? Дрібним кубиком, так. Ще? Ще трішечки. До речі, в коментарях писали, що я попереднє відео дуже погано нарізав цибулю. Я вдома... І ти тренувався? Я вдома тренувався, практикувався. Каже дружина, що ну, не варто стільки цибулі викидати, але я тренувався. Олександр, будь ласка. Смажуйте. Помішуйте, так. Помішувати, підсмажувати. Основне – не спалити цибулю і з нею роботу Олександра. Ми зараз обсмажуємо. Обсмажуємо цибулю, додаємо чесник. Цибулю такою не до скорини. Вона має побіліти, стати прозорою. І кидаємо фарш. Отак, друзі, що б ви подумали, якби йшли по гіпермаркету і чули подібний аромат? Правильно, що треба підходити, дивитись, насолоджуватись. Якщо ж ні, то дивіться обов'язково нас на 12-му каналі і ставте свої вподобайки, пишіть нам коментарі, пишіть, кого б ви хотіли побачити, можливо, у наступних наших передачах. Ну і, звичайно, свої побажання або рецепти обов'язково приймемо до уваги. Олександр, на мою думку, все. Як? Да, то що ми всипаємо? Фарш. Фарш. Це саме той фарш, що ми з тобою купували.
по дорозі сюди. Його треба буде обжарити, ну, перемішати, так? Так, він зараз буде обжарюватись, ми будемо це все ретельно перемішувати. Добавимо потім томатної пасти, заправимо сіллю, перцем, спеціями і протушкуємо. Ось наша форма, будь ласка. Ось масло. Нам треба змастити це все. Окей. Перше, що ми робимо, ми додаємо томатну пасту. Що це у нас за соняшник? Це у нас прованські, здається, трави. Я хотіла це спитати, але думаю, не буду лізти під руку знаючій людині. Який раз готую лазанью вдома, да? І в мене, ну, я завжди жалію людей. В результаті що виходить? Суха паста. А скільки вона має в нас запікатися? 20 хвилин. Ми цю воду, вона має випаровувати зараз, чи так вона і залишається? Вона вся залишиться в макароні. Да. Секретний інгредієнт. Його куди виливати? Сюди виливати? Так. Клас. Ну що, друзі, ми продовжуємо готувати лазанью разом із Леркою Цукеркою, Денисом Богачуком і Олександром Львовським. Як би це було не дивно, у нас незмінна команда. І це дуже кльово. До кінця передачі залишилися всі на своєму місці. Всі вижили. Всі вижили. Приготували ми чудовий соус бешамель, приготували ми просто неймовірний ароматний м'ясний фарш. І зараз будемо будувати слої. Так, що я зараз маю робити? Змастити дно бешамелем. Бешамелем. Давай, так як ніби для себе. Хоча ти для себе і робиш. І для ще 7 людей. І ще для 7 людей. Так гарно, багато, смачно. Ну, вже немає сил терпіти, а ще якісь 20 хвилин треба буде зачекати, допоки страва буде готуватися у духовій печі. Що з того вийде? Буквально за кілька хвилин. Так. Добре, добре. Все, так? Все, так, так. Він розійдеться безпосередньо в приготуванні. Олександр, так, доставай. Дістаю. Секретний інгредієнт пасти. Саме цікавий. До речі, дуже цікавий інгредієнт. Він не потребує варки. Такі теж можна знайти на полицях гіпермаркету. Ну, викладай. Насправді я завжди от мріяла це зробити. Мені так завжди подобалася оця паста, її вигляд. Далі в нас знову м'яско. А тепер, так, тепер м'яско. Ясно, його можна зразу черпачком і. Так, так, так. Ясно. Я так розумію, побільше потрібно рідини. Ну, так. Рідину рівномірно, все треба рівномірно розділяти. Все треба рівномірно розділяти. Зараз будемо пробувати. Щоб воно все віддало свій аромат нашій лазаньї. Чудово. Далі. Я можу допоможу, Олександр. Звичайно. Ми так все на одні руки віддали. Натендітні, я перепрошую. Так, так, так. Так, ще у нас є сир. Так, сир буде після бешамеля зразу. А який сир туди подається? А будь-який, за вашим смаком. Тепер посипати, тепер так? Посипаємо сиром, так, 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 так. Така багатослоєва у нас вийшла смакота. У мене вже чуть-чуть слинки. Мене теж? Я вже запік був один слой. Одним слоєм можна завершувати. Так, так. Далі пішла знову другий паста. Щось неймовірно. Справді у нас рецепти щоразу стають все складніші і складніші. Боюсь собі уявити, які страви будемо готувати вже за якийсь місяць-другий. Коли чоловіки готують, це дуже гарно, тому дякуємо. Ти ще й естетичне задоволення отримуєш. Ні, ну насправді, це виходить така величезна порція. Це як такий великий пиріг з м'ясом. Так. Це можна наїстися, об'їстися, чесно.
А тепер візьмемо це ще трішечки. Дамо в цей нижній шар. А ми дамо в цей шар сюди. Ага, можна сипати, це, так? Да, можна це все висипати. І накриваєш зверху? Листами? Так, да, накриваю. Ну так, так. Да. Нічого-нічого, так от раз, прижали трошки. Воно якраз там розходиться все гарненько. Ну що ж, останні штрихи приготування нашої лазаньї. Уже усі слої готові і засипаємо сиром, відправляємо в духовку. Відправляємо на 20 хвилин при температурі 180 градусів. Отож, найдовші хвилини очікування попереду, але для вас це все відбудеться із магією телебачення. Так, ну що ж, відправляємо смакоту запікатись. За 20 хвилин посмакуємо. Ну що ж, друзі, настати довгоочікуваний момент, коли уже страва позаду нас готова. І зараз ми подивимося, що вийшло у нас красивого, смачного, неймовірно ароматного. Так, дістаю самий головний елемент нашого процесу. Ну що ж, Лєр, відкривай. Виглядає дуже гарно. Коли ти йшла до нас на програму, думала, що вийде щось подібне? Ні. Треба казати правду. Вийшло дуже гарно, пахне дуже смачно. Давай поставимо оцінку зовнішньому вигляду. Ви що тут скажеш? 10 з 10 треба ставити. 10 з 10. Точно. Денис додає трішки. Це вже стає 11-12. Давай аромат оцінимо. Теж 10 з 10. Дуже смачно пахне. Ну, і я думаю, можна сміливо сказати, що страва у нас вдалась. Ми чомусь новому сьогодні навчились завдяки Денису. І завдяки його вмілим рукам, завдяки нашій чудовій зіркові гості, не побоюсь цього слова. Дякую. Тепер підписники будуть чекати реально таке в сторіс. Ну, якщо відтвориш, обов'язково помічай нас, нам буде дуже-дуже приємно. Дякуємо усім. Готуй разом із там-там і з відомими волинянами.